Ірина Федоровська, журналіст, телеведуча. Найбільшим захопленням є вивчення мов. Вже оволоділа англійською, польською та турецькою. Останню почала вивчати майже 4 роки тому. Нині може вільно спілкуватися і цією мовою. Іноді працюєш і не знаєш, що тут разом з тобою працює такий поліглот. Так, доброго ранку, Ірина, доброго ранку. Гюнайден, так. А я пам'ятаю це слово, ми з тобою його вчили, і вже ти не в такій ролі, як зазвичай. Сьогодні ти будеш нас вчити турецькій мові. І я знаю, підібрала 5 слів, які варто знати всім, хто, наприклад, захоче поїхати. Ну, не варто. Хочу сказати, що для тих, хто хоче розпочинати вивчати турецьку, це не ті найперші слова першого вжитку, які ви будете вивчати. Вони просто, як на мене, цікаві. Інколи ви їх використовуєте в звичному повсякденному житті, тому я їх підібрала. Ну, до речі, такі розважання цікаві. Бардак, я думаю, знають усі у звичайному значенні, так? А от на турецькій мові, що вона означає? Вже до слів переходимо, правильно? Так, так. Так, ну давайте, бардак. Я думаю, що всі ми чули, дехто вживає, але з турецькою, в перекладі з турецькою це означає пляшка або стакан. Mm-hmm. Переважно чаю, хто був в Турції, хто знає, вони там полюбляють пити чай в чашках у вигляді тюльпану. Ні, це міф, стереотипи, турки п'ють чай, п'ють на сніданок, на обід. 29 разів на день вони п'ють чай, тому бардак це буде стакан або пляшка. 29. А це правда, що у них там вони якось незвичайно заварюють той чай, і коли він трошки охолоний, вони його вже виливають і заварюють. Виливають, той. Абсолютно. Самим, і, до речі, вони не п'ють чай в пакетиках. Це неправильно. Угу. Так, лише нормальний чай, щоб він там розпускався, витримати обов'язково 10 хвилин його, а потім вже пити. Тобто не все так просто з абсолютно. Тим чаєм. Абсолютно. Угу. Наступне слово. Далі, ми всі з вами баянлар. Тому що баян в перекладі з турецькою це жінка. Безумовно кажуть і кадин, біркадин, інколи навіть вживають хатун, але баян це з турецькою жінка, леді. Ну, от переважно леді. Баян. Ну що, Олена, ти баян і я баян? Разом ми баяни. Цікаве слово. Баян. Я думаю, що легко запам'ятати, запам'ятають всі. Нічого такого немає. Головне не припутати. Це якась пишна жінка. Ні, просто жінка і леді. От якщо ти хочеш показати, що леді, то кажуть баян. Так, сарай. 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 Ну, я думаю, що, знаєте, з українською ми всьому понять, розуміємо, що це сарай, це такий антонім, абсолютно протилежний. Тому що сарай, в прикладі з турецькою, це палац. Да? Mm-hmm. Якщо ми кажемо «Бен бір я серда севі рум», то ми не кажемо, що ми живемо в сараї, ми живемо в палаці. Да? А можна ще раз повторити речення, будь ласка? «Бен бір сарай да я севі рум», тобто ага. Я живу в палаці. Рум – це кімната. Десь я чула це слово. Сарайдай, да? Здається, так там чи ні? Так, сарайда. Угу. Сарайда. Бенбір, сарайда, я сірум. Я живу в палаці. Як важко, так. Ну, все зрозуміло. Далі, язик. Абсолютно це не частина нашого тіла, не наш мовленнєвий апарат. В даному випадку язик – це на жаль. На жаль, так. Тобто, а як буде, на жаль, доводиться прощатися, чи? На жаль, доводиться прощатися. На язик гюле-гюле. Язик гюле-гюле. Я зрозуміла, так. І наступний. Кабан. Абсолютно не тварина, не на з якої ми там смакуємо сало наше, українське. Кабан – це тепла куртка або пальто. Ага, це те, що всі зараз шукають, бігають, вибирають. Ви зараз вибираєте кабана собі, так? Так, кабан. Угу. Ну, ось такі слова – бардак, баян, сирай, язик, кабан. Вчіть, бо не легкі. Звідки ти знаєш? Ну, я вивчала турецьку мову. І... А от, до речі… До речі, хочу сказати, що я в даному випадку не викладач, не спеціаліст, не фахівець. Людина, яка вчила і довчилася, і тепер можу поговорити вільно турецькою мовою. Ну, я знаю, що ти жила в Турції, такий доволі. Відвідувала, mm-hmm. так? Тому можна сказати, що ти експерт цієї мови, тому що ти її чула і знаєш, як вона вимовляється. Так, мова прикольна, мова така цікава. Не можна сказати, що складна чи складна, так не можна говорити. Будь-яка іноземна мова, її вивчення, воно вже є складним. Але в порівнянні з іншими мовами не така і складна. От хто хоче розпочати, можу вас так порадити, що 10% слів турецьких вам вже знайомі, ви знаєте. Сир, баня, баян, базар, угу. Каракум, тайна, кровать, утюг. Тільки вони вимовляються так. Оце все ви знаєте. Чай буде чай, утюг, ну праска українською, базар, угу. Базар, баня, там... баня. Тобто так воно і є. Слухайте, то можна так. Вчити, тут дуже проста мова. Ну, так, як пишеться, я дивлюсь, як пишеться, так і читається. Це взагалі супер. Фонетично, да, як пишемо, так і читаємо.
іменники не там відміняються, родів у них немає, неправильних дієслів немає, але турецька мова – це світ суфіксів і афіксів. Да? От, наприклад, ну яке слово, я не знаю, ну, кабінет, класик, просто буде дерсене, якщо в множині – дерсенелер, якщо сказати наші кабінети – дерсенелереміс, якщо в наших кабінетах – дерсенелеремізде. Тобто просто додаються суфікси, афікси, і ось це складно. І їх треба знати. Взагалі, за скільки можна так добре і ідеально, можливо, вивчити? Ну, не ідеально, а вивчити мову, так, щоб спілкуватись. Як ви будете вчити, як довго, і чи є у вас бажання до цього, і хто буде вас вчити? Я вчила завдяки носію турецької мови, мене вчив носій, для когось мова рівна, він і на помилки тобі вкаже, як неправильно, і як що казати. Ну, за рік, ну так, взагалі. Можна вивчити. Фільми можна дивитися, от, наприклад, «Величне століття» Роксолана із субтитрами російськими взагалі дуже легко. Ось, тому що головне, що це суфікси. Оці, наприклад, так. Слово «евим єдим» – «я знаходжу себе вдома», а воно як одне слово, тому що ділиться на суфікси-суфікси, і от воно так перекладається. Як це цікаво. Ще таке питання, от, я знаю, що ти відвідувала, наскільки там, можливо, якісь традиції от, відрізняються від наших, що ти, можливо, бачила, як вони святкують свята свої? Ну, традиції абсолютно різні. Я хочу сказати, що для тих, хто вивчає турецьку мову, ви будете і культуру вивчати, тому що вас настільки захопить східна мова, їх культура, їх розуміння, світосприйняття. Щодо свят, ну, які носите? Безумовно, найпопулярніше Курбан-Байрам, переважно жертвоприношення, святкують 4 дні, в тому році, здається, 10 святкували. Ну, ви знаєте, що там все складно, нічого не їсти, нічого навіть і не пити. 27 квітня, день незалежності Турції, День дітей, велике свято. Ну, а Новий рік Йолбаши святкують, ну, так, як і ми, ну, безумовно, вдома переважно, родиною. Молодь може десь там піти до ресторану погуляти, але переважно вдома зі традиційними стравами. Так, я дуже думаю, смачно. Традиційні страви, які дуже... можливо, скуштуємо вже в п'ятницю, так? Ну, а дякую тобі за слова. Так, давай ще раз. Бардак. Бардак, пляшка, стакан, баян, жінка, сарай, палац. Дай Боже жити всім в сараях і в палацах. Язик, на жаль, і кабан, тепла куртка, пальто. Так, не забувайте своїх кабанів, коли збираєтесь на роботу. Дякую тобі, Ірина, за такі слова. Я думаю, будемо ще вчити цілий тиждень, вони цікаві. І будемо перевіряти миколаївців, наскільки вони, можливо, знаються в турецькій мові. А у нас багато миколаївців, які знають турецьку мову. От, якщо вчити турецьку мову, поїдьте в Виноградівку. Там турків. Так, вивчайте, будьте розумними. Запам'ятайте, що якщо ви знаєте хоча б одну іноземну мову, ви вже апріорі не можете вважатися нерозумними. Ось так. Ось таке вам напутнє слово. Вчіть мови, будьте розумними. Дякую, Ірино. Давайте попрощаємося. Турецькою. Турецькою, давай. Гюле-гюле. Гюле-гюле. Так. Так просто. Гюле-гюле. Гюле-гюле. Або хощекалин. Ох, дуже. Гюле-гюле, хощекалин. Супер. Та ви пробачте нас, турецькі люди. Так.